як так сталося, що люди жили в Україні, а української мови не знали? Я до своїх батьків звертався, щоб вони пішли до школи і звільнили мене від цієї зарази. І Ну, що батьки сказали? іди гуляй, іди вчись. Але Оксана знайшла, що нам брехали насправді про те, що діти військових звільняються від української мови. Розкажи, будь ласка. Зовсім випадково, я є та людина, яка закінчувала інститут і досліджувала українізацію. Що це таке українство? Випендрюється, навірно, є. Українська мова – це підґрунтя для антисовєтської діяльності. Тобто наша Вінниця, уявіть собі, на той 86-й рік вона вважалась в російському середовищі. У нас була така приказка: художник від слова худа, а ми митці. День добрий. Вас вітає Савок Довбаний, і у нас сьогодні ювілейний 50-й випуск. І ми будемо сьогодні говорити про українську мову. І так сталося, що ми жодного разу не мали повноцінного ефіру про українську мову. І сьогодні традиційно у нас Оксана Яцюк з Вінниці. Наталка Зубар з Харкова. І Віктор Гарбар теж з Харкова. На прохання глядачів і глядачок Віктор сьогодні нарешті з нами повноцінно бере участь. Давно його чекали, отже, вітайте, він є. Ну, було багато коментарів про те, щоб де ж Віктор і чому він не бере участі. Тому сьогодні він з нами. І я принагідно нагадую, що ми дуже вдячні вам за коментарі, за поширення, за те, що ви дивитесь наші передачі. І не забувайте підписуватись на наш канал. А ми будемо згадувати те, що ми переживали в Совку, для того, щоб це не повторилося. І ми будемо говорити про те, чому, як так вийшло, що багато українців, громадян України, не вивчили українську мову. Як так вийшло, що ми от троє опиралися, і яким чином вийшло, що ми такі україномовні виросли попри спроби оточення політичного керівництва, політичного курсу, зробити нас російськомовними. І, можливо, то, що ми будемо згадувати, буде корисно людям і зараз. І особливо я хочу звернутися до наших глядачів на окупованих територіях України, які зараз проходять на собі процес примусової русифікації. Можливо, наші спогади вам чимось допоможуть. Отже, як так сталося, що люди жили в Україні, а української мови не знали? Я про це розкажу зі свого власного досвіду. У мене була нині, вона вже покійна, прекрасна дорога подруга, яку я дуже любила і яка була, ну, чудовою людиною, творчою, доброю, гармонійно розвиненою. Вона була надзвичайно співчутливою. Але ми з нею вже познайомились, коли нам було десь по 18-19 років. Школу на той момент ми обидві закінчили, і моя подруга розмовляла російською. Ну, це не дивина у Вінниці було те, що вона розмовляла російською. Я в той момент працювала теж лаборанткою на кафедрі російської мови після школи. І, власне, так ми познайомились. Дивина було те, що вона українською розмовляла дуже погано. І навіть коли треба було поговорити про щось таке, ну, ми там жартували про школу, чому ревуть воли, як ясла повні. І вона не до кінця навіть розуміла, про що ж цей роман, ці воли, ясла повні, до чого воно. Хоча більшість випускників шкіл, вони знали цей роман, знали Чіпку. Як не читали, то принаймні писали твір «Образ Чіпки». І, як я вже сказала, що вона була дуже хорошою, приємною людиною, це була одна з таких людей, з якими мій батько, який погано розмовляв російською, отут другий момент, батько мій погано розмовляв російською, коли він починав говорити, в нього виходив такий акцент жахливий, але з цією подругою він старався розмовляти російською. От вона приходила, і він чомусь думав, що вона не може українською, і він їй казав кілька слів російською, бо, як я вже сказала, ми її всі дуже любили. І вона так казала, що ні-ні-ні, не треба, не надо, я понімаю по-українськи. Але як же ж так сталося, що вона, ну, ніби живе тут у нас, в нашому місті, прізвище в неї було українське, і вона не знала зовсім тієї української мови, от на такому саме розмовному рівні, щоб от поговорити, чи не знала чогось такого, що в школі мусили знати усі люди, які закінчили школу, ну мусили знати, тому що програма в СССР була дуже і дуже уніфікована. Як це сталося?
І один раз ми якось розмовляли з її мамою, і мама стала розповідати, що коли донька пішла в школу, а це був якраз десь, може, 74-й, 73-й, 75-й роки, в неї не давалось їй це шкільне навчання, ну, як не давалось, вона важко звикала до уроків, до цього всього. І в якийсь момент мама побачила, що дитина погано засвоює те, що в школі. Вона там не може ні толком писати, ні читати, а це перший клас і так далі. І мама зробила таку радикальну річ. Вона дитину з цієї школи ніби забрала. Вони ходили там кожен день на каток. Оцей каток я дуже добре пам'ятаю. Тому що я з вчительської родини. Думка, що можуть когось не пускати в школу батьки, а ходити на каток кожен день, вона мене прям шокувала, що це таке може бути. Вони ходили на каток, мама сама з нею займалася. І вже там десь в кінці чверті ця дитина вже, ну, читала, писала так, як треба, і вона далі стала ходити в школу. Але мама написала заяву, щоб дитина не вивчала українську мову, тому що нашу дитині додаткове навантаження. І тоді я вперше дізналася, що в нашому місті, взагалі навколо мене, є люди, які могли написати в школі заяву, що прошу звільнити мене від вивчення української мови, і їм це дозволялось. Ну, я дуже здивувалася, що так могло бути, але це могло бути справді, ну, справді в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І в мене питання, чи ви з таким стикалися? Ну, я можу про себе розказати. Я трішки раніше пішов і закінчив школу, ніж ви. Значить, у нас була така практика. Це я пам'ятаю 120-ї школи міста Харкова. А діти військовослужбовці абсолютно спокійно звільнялися від вивчення української мови та літератури. З однієї причини. Сьогодні ми в Харкові, завтра в Казахстані, післязавтра на Чукотці. Нахрен воно треба. Їх звільняли, у нас була одна чи дві дівчинки, хороші такі дівчинки. Їх звільнили, вони там по цей урок гуляли, потім, значить, приходили до класу і все йшло далі. Потім, ну це моє особисте, скоріше, ніж загальне. Коли я перший раз прочитав підручник української мови, по-моєму, за п'ятий клас, я просто був в шоці від того, що там написано. По-перше, ту граматику, яку там, значить, проповідували, будемо так сказати, воно було значно, ну, важкіше, складніше, ніж ту граматику мови кацапської, яка йшла паралельно. І дійсно для дуже багатьох людей, навіть ті, які просто розмовляли українською, ну отак вийшло, їм оці правила, оці виключення і всю цю байду було абсолютно погано і нецікаво вчити. І тому всі, хто мав хоч якусь підставу цього не робити, вони капали на мізки своїм, значить, батькам. Батьки йшли до школи, писали заяву до директора, і директор їх, значить, звільняв від цієї капості. Тому що, ну, дійсно, от розмовна мова, коли я це пам'ятаю, і от те, що писалося в тих поганих підручниках, я, чесно, от я не знаю, яка зараз граматика української мови. Я останній правопис не читав, чесне слово. Я пишу своєю мовою, ставлю там знаки пунктуації, як хочу, вживаю будь-які слова, мені доволі комфортно. А тоді була, ну, така, от такий напрямок до уніфікації. От казали про уніфікацію, і через те, що кількість правил, і вони настільки були погано сформульовані, ну, п'ятий клас, да? Скільки дитині в п'ятому класі там? По-моєму, років 12. А там так було нудно написано, що вивчити це все. Між іншим,
Я до своїх батьків звертався, щоб вони пішли до школи і звільнили мене від цієї зарази. А я був нормальна україномовна людина. Я відпочивав у селі Артюхівка Харківської області і розмовляв українською дуже легко і спокійно. І Но що батьки сказали? іди гуляй, іди вчись. Наша школа оточена військовими училищами досі. Ну і тоді теж. І тому у нас в школі завжди вчилися діти офіцерів з от цих всіх училищ. У мене в класі були, і тому нам оголошували, що діти військових можуть звільнятися за бажанням від української мови, тому що Вітя тільки що сказав. Наскільки я пам'ятаю, у нас в класі ніхто не звільнявся, і, здається, в сусідньому класі хтось звільнився. А так всі вчили мову, ну, у нас була особа ситуація, але саме оголошували так. Але Оксана знайшла, що нам брехали насправді про те, що діти військових звільняються від української мови. Розкажи, будь ласка, що ж ти знайшла? Я це знайшла ще в 86-му році. Це був якийсь такий співпадіння таке було, що в 86-му році хотіли в Україні закон про освіту переприйняти чи щось таке. І як воно буває в СССР, надрукували проект нового закону і звернулись до трудящих, що трудящі, давайте ваші пропозиції. І це було надруковано, наскільки я пригадую вже зараз, в газеті «Радянська освіта». А я ту газету «Радянська освіта» читала, тому що в мене ж батьки працювали в педучилищі, вони її передплачували, це було обов'язково. І це була така газета, яку, в принципі, ну, ніхто не читав. Її відкривали, закривали, ну, іноді там якийсь наказ чи якась програма, щось таке важливе. І тут раптом цей закон, і люди починають його обговорювати. У мене навіть ще таке враження, що це тоді було по всьому Союзу, ну я не перевіряла це, що і закон якийсь там всеесесерівський робили, і ще щось таке. І вони починають його обговорювати і знаходять в цьому законі такий цікавий пункт, який стосується мови навчання. Я порилася в інтернеті, і я цей цікавий пункт теж знайшла, і зараз спробую вам його показати. Дивіться уважно, я його знайшла. Це законодавство 74-го року, і тут написано: мова навчання в загальноосвітній школі. Учням загальноосвітньої школи надається можливість навчатись рідною мовою або мовою іншого народу СССР. Батьки або особи, що їх замінюють, мають право вибирати для дітей за бажанням школу з відповідною мовою навчання. Крім мови, якою проводиться викладання, учні, зверніть увагу, за бажанням можуть вивчати мову іншого народу СССР. Тобто тут навіть не йшлося про те, що треба заяву, щоб не вивчати українську мову. Якщо цей закон читати, то заяву треба було, щоб її вивчати, тому що це відбувалося за бажанням. І я тоді дуже любила читати в цій газеті «Освіта», любила читати різні переліки, які ж школи і які мови навчання є в Україні. І я побачила, що в Україні є школи, наприклад, з угорською мовою навчання, з молдовською мовою, це не румунська, молдавська, вважалося, з польською. Але я тоді не знала, що в усіх цих школах українська мова це була мова іншого народу СССР. І діти вивчали, наприклад, болгарську і російську, угорську і російську, але не українську. А в російських школах українська мова була мовою іншого народу СССР. І тому людина, яка віддавала дитину в російську школу, вона могла вибрати. Вивчати їй цю українську мову чи не вивчати, бо в законодавстві було чітко написано за бажанням. Я допускаю, що це був такий до цієї постанови, скажімо так, в деяких місцях був тихий саботаж педагогів. Я це дуже допускаю. Коли я чую про те, що це дозволялося тільки дітям військових, то я думаю, що це був той момент, коли спрацьовував, ну, якийсь ресурс. Директорсько-вчительський, які казали, що вибачте, вибачте, що значить ви хочете відмовитись? А де воно має шататися, ця дитина? А як я, хто має за нею в цей момент дивитись? Хай дитина іде і вчиться.
Або взагалі вони не піднімали цього питання, бо я ж кажу, що я виросла в родині вчителів, і я ніколи не чула про це до 86-го року, коли не прочитала цей закон. Але були місця, де це виконували, і скористались цим, так як, наприклад, мама моєї подруги, яка у Вінниці пішла і звільнила її від вивчення української мови. Я хочу додати до того, що в Совку взагалі-то законів не знали. В основному. І на них навіть і не посилалися. Про це могло писати, це була дуже неправова держава. І закони використовували, навіть таке була російськомовна приказка, закон, що дійшла, я вже не пам'ятаю, що там далі. Ну, крути як хочеш тим законом. Але... Якщо, коли ти це сказала, я згадала нашу школу, яка була, я навіть не знаю, яка вона була формальна, там все було практично російськомовне, але наша директриса, саме так її називали, кстати, привіт, фемінітімом, значить, вона була на людях російськомовна, але коли вона, значить, лаялася, вона лаялася українською з матом. Тобто вона була, скоріше за все, у неї, значить, мова замовчання була українська, вона була з області Харківської, і в якийсь момент років, я не знаю, 10 тому мені хтось із вчених сказав, що а мова Харківської області досі українська переважно. Я говорю, так а де? А і далі цікава річ виявилася. Оце от публічна мова була російська, а за мовчанням між собою говорили українською мовою вдома, як і я. Або в якихось... Да, Вітя, хочу щось сказати. Я... Пардон. Я хочу сказати наступне. Значить, було ж купа навчальних вищих закладів, де вчили так званих філологів. І у нас в університеті, наприклад, казали таке, що самі тупі йдуть на українську мову. Ті, що трішечки розумніші, у тих беруть на російську мову. Що це в результаті дало? А дало те, що є купа людей з вищою освітою, і якщо всі відмовляться вчити українську, то куди їх дівати? У нас же в Совєтському Союзі безробіття то не було. Тому властиво, щоб був тихий опір. І ще одна штука. Я до Оксани хочу сказати. Оксана зацитувала закон 74-го року. А я кажу про стан десь, ну, 66-й, 7-й, 8-й. Десь 69-й, 70-й. От яка там була законодавча база, я не згадаю, і мені це насправді не цікаво. От. Но оці от два моменти, які іще якось підтримували українську мову тихим саботажем. Що з одного боку вчили дуже багато так званих спеціалістів, і їх було, треба було кудись дівати. Безробіття ж не було, не було. От. А для того, щоб не зменшувати, не скорочувати так зване педагогічне навантаження, то треба було тримати класи з вивченням української мови. От така от нехитра історія. Тобто, з одного боку, була активна державна політика русифікації, а з іншого боку, оскільки не скорочували, не знищували факультети української мови і літератури, то, значить, тих випускників треба було кудись дівати. Ну, отак от воно і получалось туди-сюди. А що сталося між якимось 66-м і 74-м роком? Знову показую книгу мого товариша професора Шаповалова Петра Шелеста. І зараз я прочитаю уривок звідси. Ми кажемо про 2 вересня 65-го року.
Поступово питання на президії ЦК КПСС. Поступово питання почало зміщуватися в бік неблагополуччя всієї ситуації в Україні. До того, що там є прояви місництва, запам'ятайте це слово, що не ведеться належбана боротьба з проявами буржуазного націоналізму, а що погано поставлена ідеологічна робота і пропаганда дружби народу. Втра-ля-ля. Петро Юхімович почав розуміти, Петро Юхімович Шелест, що справи погані. Коли московські вожді дійшли до того, що в Україні дуже шанують Тараса Шевченка, дуже багато говорять українською, багато радіотрансляцій українською мовою і навіть вивіски магазинів і назви вулиць написані українською, ось тоді він не витримав. Тобто вересні 65-го року, коли мені було 9 місяців, в Москві ставлять за провину голові ЦК Компартії України Петру Шелесту, що, блін, в Україні українською розмовляють. Який ужас взагалі? Вдумайтеся. І я згадую тут з дитинства якусь таку розповідь про те, я не знаю, чи це Хрущов, чи це вже Брежнєв, про те, що була ніби трансляція якогось з'їзду чи якоїсь наради всеукраїнської. Вона відбувалася в Києві, і там був присутній, може, це Брежнєв був присутній. Я не пам'ятаю, просто мені запам'яталося, що оголосили перерва 15 хвилин. І оцей москвич, секретар ЦК і так далі, він коли сказав перерва 15 хвилин, він ніби сказав, аж 15 хвилин перерва. Тобто він це сказав українською мовою, і підкреслив, що це саме українською мовою прозвучало. Чому я це запам'ятала? Тому що я на істфак поступала, і я неодноразово слухала оці, знаєте, виступи першого секретаря ЦК Компартії України Щербицького, бо в мої часи це вже був Щербицький. І він виступав російською мовою, слухайте. Коли був якийсь там з'їзд цієї ЦК Компартії України, то там українською міг виступити якийсь поет. Ну, йому там дозволялось, поет, він скаже, може, щось українською. Всі інші виступали там російською. І я запам'ятала оцю історію про 15 хвилин, що колись було таке, що на цих партійних з'їздах розмовляли українською мовою. А в мої часи це вже зникло. І я тут прокоментую, що Вітя сказав, що були вчителі, їх випускали, їм треба було забезпечити роботу. Це ніколи в Совку нікого не зупиняло. От щоб в один день все закрити, то, Боже мій, які проблеми, на БАМ відправлять і все таке інше. Вони просто це робили так поступово. Тому що ж, я ж кажу, що я в 86-му році опинилась на кафедрі російської мови лаборанткою в Вінницькому педуніверситеті. І там було, наприклад, перший курс набрали вчителі російської мови, там, наприклад, 6 груп. Ну, я кажу, наприклад, бо я ж не точно. Української мови 2 групи. Розумієте? Але на той момент, коли ти вже поступала, була прийнята постанова, треба вточнити, здається, 84-го року, коли вчителям російської мови в Україні давали надбавку, типу 10% більше. А вона, здається, практикувалася і раніше. Вітя, включи мікрофон. Ні, слухайте, дивіться, як це було. Це була така постанова, оскільки я ж там була лаборанткою, я так смутно пам'ятаю, що мене заставляли друкувати протоколи оці. І протоколи, і якісь звіти, де вони без кінця давали звіти о повишенні ролі руського язика, без кінця. І вони всі дійсно посилались на цю постанову, яка була десь між 82-м і 84-м, о повишенні ролі руського язика, тралівалі-тралівалі. І там було то, що більше платили, це раз, ділили на групу. Російський клас, ну розумієте, в українській школі, якщо була російська мова, то мали ділити цей російський клас на групи. І, відповідно, треба було більше вчителів російської мови, чого ж їх раптом стали випускати цих більше. І по цій постанові, я про це, здається, згадувала, виші в Україні взялися ще готувати вчителів російської мови, наприклад, у Вінниці для Узбекистану.
щоб ви собі зрозуміли. Тобто вони отримували більше, мало того, що отримували більше грошей, вчителі російської мови, мало того, що вони отримали менше навантаження, бо одна справа вчити 40 дітей, а друга, знаєте, 18 дітей, півкласу. Це, а то могли ще й на три групи поділити. Я застала такі часи, коли, наприклад, іноземну мову нас ділили взагалі на три групи, такий поділ. То вони отримували вищий статус, тому що ти учитель руського язика, а не отото. Отже, так вони ще й взялися русифіковувати оту Середню Азію і у Вінницю стали привозити цих студентів. Ну, перед тим була група, по-моєму, казахи, мені здається, одна тільки група була. А це їх було якось багато. Їх привозили з того Узбекистану, поселяли тут у Вінниці, щоб вони були в російському середовищі. Ну, тобто наша Вінниця, уявіть собі, на той 86-й рік вона вважалась в російському середовищі. Ну, а у них іншого виходу не було. Вони українську не знали, а розмовляти на вулиці російською і так далі, і вони мусили русифіковуватись. І я з подивом тоді дізналася, що не так все дуже русифіковано в СССР. Тому що в перший курс цих узбеків приїжджали діти, які взагалі російською мовою розмовляти не могли. Там десь мама з татом давали хабаря, і ця дитина їхала вчитися. І вона там семестр провчалася, з'ясовували, що вона нібе-німе, її треба відправляти, відраховувати. І дівчатки там казали, що ну, пожалуйста, ну що вона дома буде робити? Вона там буде хлопок збирати. А тут же ж інтересно, тут дівчатки. Але вона не знала зовсім, та дитина російської мови, вона так якби там була в узбецькому середовищі, і ця російська мова все її життя була до лампочки. Но партія вважала, що треба її русифіцірувати і давай сюди. Я тут розкажу пару анекдотів. Анекдот номер один від Кравчука Леоніда Макаровича. Колись він вмовив Щербицького, і це був єдиний раз, ну так Кравчук стверджував, єдиний раз, коли Щербицький виголосив промову українською мовою. Кравчук характеризує Щербицького як людину, ну, майже добру, ну так, як раніше казали, інтелігентну. От він його потім запросив в кабінет, вилаяв, але культурно, без матюків, і сказав, щоб ти мені більше такого не радив. Це перший анекдот. Анекдот номер два. Була така совєтська армія. І совєтську армію брали, як ви знаєте, хлопців з будь-яких так званих союзних республік. Колись в совєтській армії служили 3 роки, а на фльоті 4 роки. Потім, коли якимось указом чи постановою, чи рішенням отієї самої людоєцько-комуністичної партії було визнано, що процес русифікації досяг необхідної межі для того, щоб скоротити термін призовної військової служби відповідно до 2 років і 3 років. Чому? Тому що перший рік в совєтській армії люди з Середньої Азії і Кавказу їх просто вчили этой самой общедоступной говірці. Вони просто ні хрена не розуміли. Їм автомати боялись здавати. Я вже не кажу про ракети, про гармати, про БТР, і танки і так далі. Вони просто не розуміли ні команд, нічого не розуміли. І грік вчили невеличкому обсязі, отакого обсягу, отієї самої общедоступної, щоб вони просто накази командирів виконували. Та ще й палкою. До речі, це ми повертаємося до сьогоднішнього дня. Як виконувати накази командирів, наприклад, мого товариша Леоніда, командира, офіцера. Як, коли, пардон, його солдати не розуміють українською. Ну, він та справиться. У нього все хорошо з цим. Етою самою матір'ю і українською мовою справиться. Але задумайтеся про цю ситуацію, коли є велика кількість народу. Тоді це мешканців там Грузії, там, чи Вірменії, чи Азербайджана, чи того самого Узбекистану.
які не розуміли мову, і заради них продовжували термін служби в тому самому Савку, Савковому війську, а зараз є велика кількість українських громадян, які не розуміють наказів української мови. Але я хочу тут згадати, що для цього ще була скрізь по Савку, не тільки в Вінниці, система підфаків, підготовчих факультетів. До того, як приїжджали, що грузини умовні, грузини – це умовні, я кажу, люди, які не знали Савка, що з інших країн у нас, що в Вінниці, що в Харкові було багато іноземців, студентів, то їх треба було рік ще готувати, звісно, російською мовою, яка українська, кому воно треба. І отак от вони готували ці самі мови. Але я тут маю кілька артефактів всяких, ви знаєте, я люблю показувати щось старе. І от я знайшла газету, яка називалася, дивіться, «Соціалістична харківщина». У нас була дві газети «Соцка» і «Вечірка». Значить, «Соціалістична харківщина» і «Вечірній Харків». «Соцхарківщина» – це обласна, а «Вечірка» – значить. І це 5 липня, липня 85-го року, тільки почалася перебудова. Тут, чим вона цікава, є програма телебачення. Де взагалі людина могла чути українську мову? Уявимо собі, що відмовилися від навчання в школі, де по телебаченню. Перша програма ЦТ, центрального телевидения, там була «Знаю, умею», футбол, доктелефільм, какие-то вас запрошує в канделаки, сьогодні в світі, короче, багато цікавого. Друга загальна союзна програма, там вообще какие-то виставка Буратино, мультфільм, Москва Чертанова, чемпіонат СССР з боротьби дзюдо, багато цікавого. Тепер програма УТ, українського телебачення, новини, виробнича гімнастика, концерт «Слово за вами», концерт створів В.Л.Є.На, новини «У світі цікавого», оперні дуети Харків, телефільм Харків, невідомий, школа безпеки руху Харків, безумно скучне, рішення Квітневого 1985 Р.Е. пленуму ЦК КПРС «Життя», наш телелектор, економічні проблеми науково-технічного прогресу Харків. Ну і так далі, там «Вісті Харківщини», «Музантракт Харків», «На добрані з діти», це була єдина нормальна програма з дітам Панаса. Єдина на от эту всю українське телебачення, це була єдина програма, яку можна було дивитися. І програма «Час», та же саме «Время», це вся по всім каналам йшла центрально російською мовою програма, і какой-то там вистава єдиний спадкоємець, я не знаю, що це, но там показувала вона телебачення українському було два цікавих типу продукції, медіапродукції, це «Дід Панас», «На добраніч діти», і могли бути телеспектаклі українських, харківських, київських різних театрів. Не обов'язково, що вони були хороші. Бували говніші, рідкісні, що всі поснули. Ну, взагалі, харківське обласне телебачення ввергало людей в анабіоз. От просто можна було заснути і прокинутися через тиждень, нічого нового не відбувалося. Я не знаю, як Вінницький розкаже. Це цікаво, ні, цікаво. Не було телебачення. Яке телебачення? В нас було радіо тільки. Це радіо. Значить, про радіо ми поговоримо окремо. А що, ви не дивилися телебачення? Ні, не було обласного телебачення. Розумієш? А ясно, як такого обласного не було? Ми ні, що у нас, бачиш, ну, по-перше, в Україні радіо і телебачення виникло в Харкові, тому воно залишалося. І це сталося аж вчора був, значить, чергова річниця, і тому ну, його не знищили. То, але його врізали в це загальне УТ. І то в цьому українському телебаченні були от ці от загальні новини, загальна програма «Время», тобто московське. І на що це взагалі дивитися? Ну, хіба що на добраніч діти, і отак от этот дід Панас зберігав українську мову дітям, тому що аналогічної програми в этом не було. В, як його, якщо хочеш бути здоровим, в то же саме. Якось не було у діда Панаса конкурентів, і дітям вмикали батьки діда Панаса. Так, от на добраніч діти, як це, любі хлопчика, дівчатки, так хоч трохи зберігалася українська мова. А тепер про радіо. Я, от ми з Вітією говорили, я не пам'ятаю ні слова по радіо, по-русски, крім «Голоса Америки» і BBC. Тобто українського в Україні російськомовне радіо, якщо існувало, я його не застала. Або у нас воно не грало.
Було перша програма радіо українського «Униліше гавно», в якому трохи інколи зустрічалися якісь класичні академічні твори. А там це от рішення якогось з'їзду і так далі. Була друга програма радіо «Промінь», власне, чи третя, я не пам'ятаю. От це радіо, на якому я виросла, і я їм вдячна. Наталка, ти людей не плутай. Вони можуть подумати, що там і пісні всі були українською мовою на радіо. Ні. На першій програмі на радіо «Промінь» в основному все було україномовне. От це була програма. Але, як Вітя... Але музичка російською ставилася в концерт по заявкам. Пісня російською була. На це мова не спрацьовувала, якою мовою співати. Я не пам'ятаю концертів по заявках, може, я вже на той момент не слухала радіо «Промінь». Я перейшла повністю на зарубіжні голоса приблизно в 80-му році, і, по-моєму, воно сламалось у нас, цей самий радіо «Промінь» в цій самій точці, і там грала перший канал українського радіо, по якому туди включалося і Харківське радіо, до речі, воно у нас було, є і досі існує, і слава Богу. Це був єдине місце, де можна було почути праві Ну, як неправильно, а красиву літературну українську. мову. Так, Вітя хоче щось сказати. Так. А що я хочу сказати? Дід Панас мав прізвище яке? Пінхус. А тепер, Наталка, розкажи анекдот про Шмєркіно, як вони зберігали нам українську Так, мову. Значить, мій батько багато розповідав цю історію. У нього була подруга, ну, вони вже всі померли. Фаїна Шмеркіна, вона вчителька була. І вони стояли десь на вулиці, яка тоді називалася Іванова, і зараз це вулиця Свободи. І ну, якісь середина 70-х років. І підходить до них жінка в хусточці. Явно з області, то, що ми відсилка до попередньої нашої програми «Село і люди», яка стала дуже популярна, та хто не бачив, будь ласка, дивіться, ми поставимо лінк на неї. І питає щось українською мовою, як прийти. Причому вона до них не перша звернулася, вона до когось іншого, а це було біля магазину на розі. І її як-то, типа, не розуміємо, що це таке посилають. І тут вона підходить, і, значить, Шмєркіна починає їй відповідати українською мовою, та дуже зраділа, пішла далі. І вона тоді сказала батьку, отак ми їм збережемо їхню українську мову. І якщо я хочу сказати, що всі мої знайомі діти єврейських батьків, вони вивчали українську мову. Чому? Тому що, а про всяк випадок, як во всіх країнах, євреї, коли вони були ну, в меншості, репресовані і так далі, вони пристосовувалися, особливо жінки завжди мали знати, наприклад, в Польщі мову своєї країни. От згадували багато, що ну, була така практика, що, наприклад, в Польщі чоловіки євреї знають російську мову, коли Польща була частиною, значить, Кацапстана, або німецьку в той частині, що була під німцями, вони вивчають німецьку, ну, титульну мову і іврит, ну, зберігають іврит, а жінки знають ідиш і польську мову. Тобто це був спосіб збереження, щоб можна було інтегруватися. І таким чином у нас в якому сенсі це було. Моя баба, яка ну, у мене і баба, і дід україномовний з України, і взагалі всі, але дід був врагом народу, про що я багато розповідала. Сидів в ГУЛАГі, вона одна з двома дітьми в Харкові, які стрімко русифікуються. Вона вчителька хімії, що вона була змушена перейти на російську мову для виживання. І коли вже повернувся дід з ГУЛАГу, коли він уже йому дозволили після реабілітації, після 56-го року жити в Харкові, бо там теж таке було, що забороняло, у нас був свій 100-й кілометр, він завжди говорив українською мовою. Він не говорив російською взагалі, а вона через те, що вона пройшла через велику травму, вона не могла залишатися стійко україномовною, вона хиталася між мовами. І от ця мовна стійкість, це дуже важливо, про це варто поговорити окремо, я навіть покажу тут одну цікаву книжку про це. Це дуже важливий момент. Вітя щось хотів. Я просто з свого шкільного досвіду, я вчився в Харкові в трьох школах, і так сталося. То, наприклад, така 27-ма школа була фізико-математична, зараз це ліцей. І більшість школярів
були етнічні гібриди, ну, совєтські, ясно й діло. Так от, з української вони співали краще, ніж українці і кацапи. От така історія. Я вам хочу вас трошки повернути, скажімо так, на початковий рівень, що звідки ж мова береться. От я зацитувала, що там в законі написано, що мову навчання обирають батьки. Тобто, фактично, можна сказати так, що всі умови вам були створені. Ось вам, наприклад, у Вінниці 10 українських шкіл, а ось вам 20 російських шкіл, так? Ну, чого ми збільшуємо кількість російських шкіл? Бо ви не хочете. Ви самі цих дітей ведете в російські школи, а не ведете в українські школи. І я хочу пояснити, як же ж цей процес відбувався. Це не було так, щоб прям добровільно. Не було добровільно, як вже сказав Вітя, що і Наталка, по-моєму, що законодавство в Совку, воно таке, його не дуже знали, але там добре знали постанови партії. Якби була постанова партії про підвищення ролі української мови, то всі бігом би побігли вчити українську мову. А якщо такої постанови немає, а навпаки, є якась постанова про дружбу народів, значить російську, то люди будуть вивчати російську. Але як технічно це зробити? От, наприклад, беремо Вінницю. 10 українських шкіл, 20 російських. По-перше, що треба робити? Треба робити так, щоб кількість українських шкіл не збільшувалась. А місто росте, воно потребує шкіл більше для дітей. Тому як вони? Вони будують, наприклад, школу, нову школу, збудували. І що ж? Якою мовою буде школа ця навчання? І я знаю реально цю історію про 60-ті ще роки. Мені її знову ж таки на кафедрі російської мови розповідала одна викладачка. Як ця викладачка мала дитину, яка мала йти в школу, і до школи їм було йти кілька кварталів, а біля них відкривали школу, і мала та школа бути українською. І ця викладачка ходила в міськом, в обком, і доводила, що щоб їй не водити її дитину в російську школу, щоб не водити цю дитину, треба, щоб ця школа, яка в неї біля дому, стала українською. І оскільки вона була член партії і всього остального, вона довела і переконала, і цю школу зробили російською. І так це робилось і далі. Але, знову ж таки, батьки, у вас є вибір. Чого ви такі непатріоти, ведете їх в російську школу? А тому що перед школою у Вінниці мав бути садочок. І уявіть собі, 10 українських, 20 російських, а садочки всі російською. От я була просто здивована, коли я про це дізналася, що у Вінниці садочки мали тільки російську мову занять з дітьми. Відповідно, дитину в Совку віддавали в той садочок дуже рано. Були ще яслі, я ще застала, таке було круглосуточно, що батьки на заводі дитину здали ту, і дитина там цілодобово в садочку. Вона фактично там формувалася, і вона формувалася в російській мові. Навіть якщо в неї вдома мама з татом розмовляли українською, але вона їх бачила в суботу і неділю, то вона вже до моменту, коли йшла в перший клас, вона вже була абсолютно російськомовною дитиною. І що ж тут батьки будуть над дитиною знущатися? Дитина російськомовна, ось тут російськомовна школа. Кому ця українська мова треба? Кому вона треба? Нікому не треба, бо це, скажімо так, село, село. Що це села? А ми люди городські, це був такий престиж. Ми городські люди. От і ми городські люди, ми живемо тепер в городі, дитина розмовляє на руском язикі. І я пригадую, просто пригадую якийсь випадок, що ми їдемо з села і підвозимо родича, і родич каже, що наступного року синочок в школу піде. Ну, це близький родич, дядько. Мама каже: о, та, як, в яку школу? Ну, в руску будемо віддавати. І я так пам'ятаю, така якась тиша в авто, тому що мама моя на той момент вже мала проблеми, що вона якось назвала російську мову нерідною для студентів. Вона вже мала на той час проблеми, вона вже старалася так не дуже. От. А чого ж руску? Ну, все тепер на руском. На що ж, значить, кому там вже треба українська мова? І люди отаким чином собі переходили. Але були ті, які на це не зважали, а намагалися все-таки тримати до кінця. І це приклад стійкості, який ми мали би зараз, ну, вивчати і використовувати, можливо. Я трішечки додам один такий момент.
Ну, наприклад, я не знаю, як в Вінниці, знаю, як в Харкові. Були райони в місті, там Червонозаводський, Октябрський, ну, Київський, правда, був, це факт. Був ще Дзержинський, ну так. Так от, дитину віддавали в ту школу, яка була для цієї дитини передбачена Горо-но, Облоно і Рай-оно. От. Хоча ця школа могла знаходитись від домівки дитини далі, ніж школа через дороги іншого району. Ну, Це інший досвід я маю, Вітя. було кріпацтво, по Це суті. може у вас, ну, може тому, що я з вчительської родини, може тому, що я маю з вчительської родини такий досвід, тому що я ще з СССР чітко вивела таке правило, що батьки мають право дитину віддати в будь-яку школу. Ні, це я вам кажу, що я з родини, де були директори шкіл і так далі. Тобто по цьому це, ну, по тому закону, який ніхто не читав, і їм не мають права відмовити. І тому, Оксано, скажімо. я ж тобі кажу, ми вчились в різний час. В різний час. Ні, так у мене ж теж в різний час були директори і всі інші. І просто дідусь мій був сільським директором, і я дізналась такі різні історії, що він, наприклад, директором був в сусідньому селі, в нього було мало дітей. Як мало дітей, школу можуть там закрити. І він дітей агітував, вони з того села переходили до нього. Ну, тобто, коли йому апелювали, то він казав: ось тут є написано, що мають право. Мій батько, наприклад, знав про це, але я думаю, що більшість людей. Вони цього не знали, і коли їм казали, ваша школа приписана туди, вони йшли туди. Тут я хотіла би спитати наших глядачів і глядачок, а як у вас була? Чи ви знали, можливо, була різна практика в різних містах, в різних селах, містах, в різних обласних центрах? Розкажіть, будь ласка, і не забувайте підписуватися. Якщо ви дивитеся перший раз і прийшли на наш канал, то тут є така загогуліна, літера М, тут літера М має бути, здається, і підписуйтеся, клікайте, підписуйтеся. Я хочу сказати, що, взагалі-то, якщо брати Харків, то Харків перший, ну, в 20-му сторіччі дуже сильно постраждав на горло за українську мову. Тому коли Харків, столицю з Харкова переносили в Київ, в тому числі за те, що тут занадто загралися в місництво, да, в український націоналізм, то що у нас було? У нас в прямому сенсі є цвинтар слова. Це я показую обкладинку книжки нашого друга поета Володі Верховеня, і намалював це дуже знаменитий харківський художник Валер Бондар, вже покійний. Це цвинтар слова, це не метафора. Я ж вчилася через дорогу, моя школа була від того самого будинку слова, кооператива, да, значить, літераторів, в якому досі, ну, довгий час, принаймні в моєму дитинстві, була розташована відділення спілки письменників України, яке там і виникло. От воно там і було. І в якийсь момент, коли раніше, ніж почалися оті сталінські репресії 37-го року, там просто почали в 32-му, 33-му, 34-го гризти всіх підряд за непонятним якимось тим самим і карати на горло цих літераторів. Приблизно половину там просто викосили. Це були всі українські літератори, поети, письменники. Їх просто повбивали. І оця пам'ять про знищена український, а Харків був український. Столиця отої самої радянської України Харків було україномовним, і хоча там був якийсь попевний опір, який у Куліша, власне, в мені Мазайлі показаний, але там була українізація, яка була гвалтовно перервана. І пам'ять про це вона була і під час другої хвилі реукраїнізації України, тобто за часи Шелеста і Хрущова. Хрущова і Шелеста, тобто в 60-ті, от в ту саму відлигу, під час шістдесятництва так званого, коли помер Сталін, і до того, як, ну, фактично, до того, як вигнали Шелеста в 72-му році з
посади голови Компартії України, але насправді закручувати гайки навіть за нього почали дуже сильно. Тобто, десь в 60-х роках була відлига, коли знову почалася така реукраїнізація України. Ви вдумайтеся, брідовість взагалі того, що я кажу, реукраїнізація України. З'явилося поняття «українствующе». Тобто, це погано. Люди раніше говорили російською, а тепер знову українською. Що це таке українство? Випендрюється, навірно. І в той момент в Харкові пам'ять про всі ці репресії, вона жила. Насправді, вона передавалася. Вона не була опублікована, вона передавалася. І купа людей боялися знову переходити на українську. Чому? Тому що передбачали, що повториться. І воно повторилося, насправді. Я хочу Вітя хоче, вона давай, я більше коротка. Значить, після Другої війни, для Кацапів вона велика і отечественна, було українське військо, був міністр оборони України. А потім, і ще, по-моєму, Сталін був живий, вирішили, що українська мова це не патріотична. Это не по-советски. Розігнали це військо, міністра прибрали, і потім на українську, та в принципі, українці більше за всіх постраждали. От мовному питанні це безперечний факт, що українська мова це, як сказати, підґрунтя для антисовєтської діяльності, для Це українського правда, національного. правда. Та Вони правда, то правда, я це прекрасно розумію. Так от, вони до цього допетрали, і потім була, по суті, наскільки я пам'ятаю, дві хвилі кацапізації. Дві хвилі було. Чим це закінчилось? Тим, що от в нашому війську хороші, патріотичні люди ніхіра не розуміють команду української мови. А йде війна, це ж не іграшки на полігоні, правда? Це ж життя людей. От така от. Я пам'ятаю, наш Віталік Овчаренко колись писав, що з першої своєї ходки на війну, тобто 14-15 рік, він перший раз те саме, що ледь не вбили за, вони самі в дозорі були, вони ледь не вбили інших за російську мову, потім почули, що шокають. Це питання виживання. І коли ставлять в будь-якій формі зараз питання про українізацію українського війська – це питання безпеки. Тому я категорично закликаю не звертати уваги на форму постановки цього питання. Дуже часто для того, щоб люди щось дійшло, треба дати, вибачте, по голові. Я бачу, скільки людей переходить на українську мову в Харкові після того, як почали ракети на голову падати, а до того не доходило, розумієте? І вони думали, що вони зі мною, україномовною, можуть говорити російською. Хоча я всіляко підкреслювала, що мені це неприємно. Да, давайте вже я врешті... Олександро, про безпеку. Значить, медичний задокументований факт. З 14-го року точиться війна. З 22-го активна фаза. Кацапи досі ніхіра не понімають українською мовою. Єдине, хто може, це, скоріше за все, якісь спеціальні підрозділи ГРУ і ФСБ. А от на рівні їхнього так званого війська Другої армії світу, вони не розуміють, що українці кажуть своєю мовою. Це ж і є безпека, це ж прекрасно. Я так би і не це був була проти, безпека якби слуха. Наші ще й іврит би вивчили, понімаєш? От тоді точно це бар'єр такий, який не здоланий. Отак. Тому ж оця постанова про підвищення статусу російської мови, вона вийшла коли? Коли СССР бився в Афганістані, і коли вони побачили, що в них вони мусять брати людей російськомовних,
це викличе спротив. А коли вони брали, скажімо, на той Афганістан посилати якихось узбеків і так далі, то ті швидше могли з повстанцями порозумітися, ніж з командиром. І якщо що, вони казали, твоя моя не понімай. Це ж було безпекове питання впровадження російської мови. Але ви тут дещо поговорили, і я мушу прокоментувати, тому що я тут знову ж таки зовсім випадково, я є та людина, яка закінчувала інститут і досліджувала українізацію. І я кілька разів про це вже згадувала, що українізація в 20-ті роки це не була українізація українців, це була українізація партійного і радянського апарату, це називалося так, тобто тих людей, яких присилали сюди за дорученням партії, що вони тут будували світле будущее комунізму. Що вони... Понаїхавших. Ну, це навіть, ну, понаєхавши, да, ну, понаєхавши по порученню синов'я і дочері правящої партії, вони приїжджали сюди. І їм треба було знати українську мову, щоб переконати українських селян. Це одна з основних була їхніх мішеней, українські селяни, що вони їхня рідна влада. І от коли ми говоримо про українізацію, ми кажемо, що от українізація, розвиток культури. Та ні, культура українська, вона розвивалася, тому що був 17-й рік, УНР, були українські повстанці. І атаман Гальчевський, він писав у своїх спогадах, що ми у 20-ті роки, ми вже знали, що ми не доб'ємося влади в Україні. За що ми сиділи в цих лісах і билися? За що? За додатковий рік українського вчителя, розумієте, це виборювалось не зусиллями партії, яка хотіла розвивати українську мову, це виборювалось зусиллями українського опору, людей, які розуміли, що вони владу зараз взяти не можуть, але треба хоча б підтримувати українське в людях. І вони виборювали, і вони досягали того, що радянська влада змушена була йти на поступки час від часу. Але ну я вже застала, от на 86-й рік, я застала вже той момент, коли, скажімо, радянська влада вважала, що вже все. Останні упівці в схоронах вони там, значить, догнивають, опору ніякого немає. Ми будемо тут надовго, навічно, тільки зробимо немножко перестройку, і тому може бути вже тут тільки російська мова. І вони цю російську мову несли на всіх парах. І тут ще треба сказати, що техніка їм допомогла. Тому що в 20-ті роки і в 30-ті вони не могли добитись такої русифікації через те, що в хаті не було телевізора. В кінотеатрі не було кіно. Моя бабця розповідала, що коли вона вперше побачила кіно, то вона думала, що це будуть показувати там якогось нечисту силу. Ну, там Леніна показали, що по суті для неї все життя було одне і те ж. Але технології прийшли на допомогу. В кожній хаті був телевізор, телевізор розмовляв російською мовою, пішли з нього оці всякі меми, пішли з нього якісь мультики для дітей, невеличкі ці розваги, і вони підсилювали дитячий садок, який переходив в російську школу. У вільний час діти дивились телевізор, музична школа, спортивний гурток, вони були російською. Навіть фізкультура НВП і праця в моїй українській школі, вони були російською мовою за замовчуванням, і воно з кожним роком зжималось, зжималось і зжималось. І я пам'ятаю оце як анекдот, що в педучилищі був один викладач, який фізкультуру проводив українською мовою. І там казали: ну що з нього візьмеш? Він же до пенсії, дайте йому допрацювати, він от этого русского язика вивчити не може. Ну, хай вже він доработає до тої пенсії, вже Бог з ним. Ото він був єдиний, це був виняток. Я хочу додати, що фактично українську мову в Україні, попри намагання комуняк сраних, зберігли дві верстви населення: село і вчителі. Наталка от недавно згадувала, що на відміну від московської гельсінської групи, українську гельсінську групу складали вчителі.
і вчителі української мови. І що і сільські вчителі, ми це згадували в попередньому випуску «Село і люди». Обов'язково Безумовно. дивіться, будь ласка, і підписуйтеся на наш канал. Отут треба натиснути і підписатися. А я хочу до цього просто розказати, до чого це приводило. Оце я, ну, трохи родом з Києва, так вийшла. Ну, я знала сусідів, родину, чоловік, жінка, двоє дітей. Ми говорили з ними російською мовою. А потім, уже після смерті батьків, я знайшла його, голови, значить, родини Олександра Білятінського, книжечку. Я пісню обіцяв подарувати. Це його вірші, пісні, в основному присвячені, в основному українською мовою. Обличчя. Він був технар, він викладав в технічному виші. І він писав все своє життя пісні українською мовою. Я ніколи їх не чула. Там грали, як і я, так і донька грали на піаніно, але співали пісні російською мовою. Про те, що він писав вірші українською мовою, я вперше взагалі побачила з от цієї книжечки, яку він прислав і подарував моїм батькам. Він був родом з села Хащувати, це Одещина, потім Кіровоградщина. Я колись нагуглила, що це був край, фактично край, як воно називалося, Магдебурзького права. От там от. І, наприклад, я хочу прочитати його вірш, тобто людина говорила навіть з сусідами російською мовою, очевидно, вдома українською, як і у нас це було. Хащувати, Хащувати, це від Києва не близько. Я приїхав в Хащувати, тут життя мого колиска. В Хащувати, тут батьки мої жили, залишилась рідна хата, перші радощі були. Хащувати, Хащувати, ти Швейцарія мала. Красивішого на світі не знайти, мабуть, села. От таке, от, тобто людина зберігала свою українську ідентичність через пісні. Про що не знали близькі друзі, сусіди, до того, як він видав в 2000 році оцю книжечку. Але в цій книжці є дуже цікаві речі. Тут є пісні і російською мовою. І як ви думаєте, на які роки приходяться пісні російською і пісні українською? Більшість українською мовою. Ну, на мій смак, то, що російська мовна рідкісна, вибачте, я не буду Може, рахувати. 60-ті українською і Так. 70-ті російською, так? 70-ті, 80-ті і вже з 90-х починається знову українські пісні. І остання його пісня, я так думаю, що остання, яка є, це, да, його ще називали, да, зараз, остання пісня України, 2000 рік, абсолютно така, ну, патріотична пісня. І своє вступне слово до пісенної збірки я хочу закінчити віршем, присвяченим поету, пісняру, земляку «Хащуватський соловей». І от такі солов'ї втіхаря, запершися вдома, щоб сусіди не чули, писали пісні. Я хочу таке особисте зауваження зробити. Я називаю українську мову пластиліном, тому що її можна трансформувати, розминати, складати, з неї щось ліпити значно легше, ніж з мови кацапів. По-перше, вона має стійкий стрижень. Кацапська мова, вона складається мінімум з трьох компонентів, які мало гармонують одне з іншим, але вона дуже уніфікує. Українська, вона з одного боку дуже складна, з іншого боку страшно проста. Що хочеш, те й робиш, як хочеш, так кажи, що чується, те й пишеться. Ну, щастя просто щастя. Це до певної міри квінтесенція махновська. Хоча він був кацапомовний. А от його військо було переважно україномовним. Я хочу Приблизно те ж прокоментувати, саме, що що зараз у нас на фронті. Ну, таке. справа в тому, що найбільш розвинені мови, про що у нас люди, взагалі мовна освіта в Совку і постсовку, це жахливо і в Росії. Будь-якою мовою вчили погано. Так, щоб як це, або ну, людина не вивчила ніяку іншу.
або володіла мовою отою самою російською, общепонятно, як це, загальнонаціонального, міжнаціонального общіння воно називалось, а володіла отак, от як партія сказала, от і до, і ні в коєму разі кудись не виходити, тому що там вихиляється щось іще. А українська мова, вона має купу діалектів і мала. І через те, що вона в тому числі розвивалася напівпідпільно, як от в таких от викладач технічних наук вишу, там втіхаря писав вірші про рідне село. Вона дуже багата. І наявність діалектів, наявність різних говірок, наявність різних вимов – це багатство мови будь-якої: англійської, німецької, французької, будь-якої. А у нас люди… Профмафи суржики це величезна класна річ. Так, Їх так. недооцінюють і досі, намагаючись все в московську рамку загнати, там полтавський діалект, там правильна українська, неправильна галичанська чи слобожанська. Але оці суржики і оці діалекти це те, що мову розвиває, дає соки, корені. Ну, блін. Так, на цю тему у мене є сама цитата. Це мій рукопис незакінчений 1989 року. Спеціально знайшла, називається «Варенік Інкорпорейтед». Недовго, але я прочитаю. Славко прокинувся близько третьої ночі із твердим переконанням, що він щойно побачив своє майбутнє. Це майбутнє йому так сподобалося, що спати він, очевидно, вже був не в змозі. В голові його бринила тільки одна фраза: «І весь світ їстиме наші вареники». Щоправда, цей славетний девіз лунав не зовсім так, або зовсім не так, бо розмовляв Славко і подумки російською мовою. А ще точніше, це він думав, що думає по-російськи, а насправді то був його рідний слобожанський суржик. Шалена суміш з принаймні трьох мов – української, російської і совєтської матерної. Ну що ж, я теж зацитую, тому що я тільки що пригадала, що я в 86-му році теж якийсь там вірш писала. Ну, в тебе він такий жартівливий, а в мене був щось: залишмо непотрібні розмови, поговоримо про нашу мову, поговоримо, а може й поголосимо, бо мовчать поети і філософи. Не знаю, де були ті поети і філософи, чого я їх туди приплела, але мене дуже тоді це тривожило. І мені хотілося б згадати ще один важливий момент. Я бачу, що ми вже трошки довго розмовляємо, але без цього моменту я не можу, щоб ми закінчили цю розмову, і я хочу, щоб ми ще про нього говорили. Отже, який важливий момент? Коли ми кажемо, що держава це робила, партія це робила, люди цьому покорялися, шкіл ставало менше, люди русифіковувалися і так далі, то виходить, знаєте, якесь таке враження, що цим людям українським ніби вже нічого не було потрібне. Я хочу нагадати, що це були переважно ці люди, які приїжджали, наприклад, у ту же Вінницю і казали городські. Це були ті люди, які вижили після 33-го. Де їхні діди, прадіди, вони і прабабусі, вони пережили реально дуже страшний травматичний досвід. От я зараз вже знаю, що таке страшний травматичний досвід. Боюсь, Наталка з Віктором, вони знають набагато більше, що це таке, і як воно може впливати на людину. Цим людям не було ніякого психолога, ніякої психотерапії. Навпаки, їм все життя пояснювали, що то правильно партія зробила, вона вас освободила від куркульського рабства, а тепер ви, значить, будете свободні в колхозі. Але ці люди точно знали, що українська мова це щось таке, маркер, за який їх можуть знищити. І говорити, що от вони добровільно відмовились, це той варіант, що на тебе наставили автомат і питають, що ну давай, вибирай, або ти підеш в українську школу, от, і ми тебе пристрелимо, або ти підеш в російську і будеш жити вільно і щасливо. І це дуже-дуже був важкий і складний вибір. І спихати знову ж таки, що цим хохлам самим не треба, це не можна. Це треба розуміти, що люди робили цей вибір під примусом. Їм ніхто, по суті, цього вибору не давав.
Ну, а також це не обов'язково робилося у вигляді, типу, поставили багнет проти ти, матка кар'єра, зростання, а ти не зробиш кар'єру, а на що тобі українська мова для того, щоб хіба що українська мова про всяк випадок. Ну, от коли я вчилася, багато сприймали, що українська мова, а раптом знову щось зміниться. Це було така, ну, принаймні, ні в моєму дисидентському оточенні, а в публічному такому розумінні, в тому ж будинку слова продовжувала існувати той самий спілка письменників України. І вони писали, продовжували українською мовою. Вони випускали радіопрограми українською мовою. У нас існував український драматичний театр імені Шевченка, де були вистави українською мовою, але при тому існував російський драматичний театр імені Пушкіна, де усе було російською мовою. Ходили туди і туди. В принципі, обидва театри були повні, і не можна було сказати, що щось краще чи гірше, але вже за незалежної України, коли Казахстан взявся вовсю уже готувати спочатку м'яку окупацію України та таким, який захват, то в театрі Шевченка почали ставити вистави російською мовою. Спеціально, але я хочу процитувати знову нашого товариша Володю Виховання, і це вірші, що в Совку написано в ті часи, та книга 92-го року. Кого винить? Себе вини, і рідний рід, який мовчав, хоч порідів за три війни, хоч звідав сталінські терни, хоч беззаконня помічав. Покора, мабуть, у крові. Тож випусти зі псуту кров, хай зацвіте на рукаві, і на Богдановій багві воскресне знов і знов і знов. Я хочу додати одну річ. Всі пам'ятають Орвела: «Свобода – ето рабство». От кацапською мовою це, ну, як жарт, як парадокс. А українською воно не в'яжеться одне з іншим. От така собі різниця. А що було в основі? В основі був історичний український досвід. В основі було те, що Україна це завжди була частина отієї Європи з вольностями, всякими магдебурзькими правами, з якимось самоврядуванням, з рухами, які де люди виборювали собі свободу. І от її причепили до Росії, де, скажімо так, більше традиції суворої тиранії. І далі, щоб тримати Україну в цьому середовищі, оцієї тиранії, тримати народ, який мав цей досвід свободи, треба було відбирати у нього мову, культуру, традиції, насміхатися над тим, що для нього важливо, забирати, скажімо, народні традиції, які збереглися, ці традиції, які дуже схожі з Європою, скажімо, дуже схожі з Європою, забирати ці традиції, а насаджувати якісь совєтські обряди. І от через таку уніфікацію намагалися зробити людей більш керованими. Тому що коли людина, ну, якась самобутня, вона знає творчість, вона розуміє якусь свою цінність, несхожість, то нею складніше керувати, але ця людина може дати більше ідей для розвитку. І, власне, Совок зайшов в тупік саме через те, що він намагався зробити всіх людей однаковими. Воно не може бути добрим, не може бути якісним. Це суспільство, де постійно людей там нагинають і кажуть, що стройтеся, йдіть хором, йдіть колоною. І це ж навіть, ну, тут питання таке, що вибір цей давали не так, що от вибирай, а це було так, знаєте, якось так із-под стіжка, натяками, політикою людей схиляли в певну сторону. Ну, І був завжди вибір із одної опції. Як це? В так. виборчих списках був один кандидат, щоб ви розуміли. Ну так, що А, це з було одної опції. таке ще, це з приказок і анекдотів Совєтської армії. Ежели ви такі умні, чому ви строєм не ходите? Я тут згадала щось таке, щоб веселіше на кінець. А я, ну, я казала багато разів, що я виростала в різних дисидентських середовищах Харкова, і в тому числі, ну, я тоді вважала, що російськомовних, але коли ми зараз аналізуємо ті часи,
То, наприклад, компанія художників, в якій я, ну, підлітком бувала, у нас була така приказка: художник від слова худа, а ми митці. І далі я знайшла, значить, спогади одного з художників, старших від них, ну, харківського художника. Він емігрував давно, написав свої спогади, і він митці. Він завжди, він не вживає. Він пише російською мовою, але він пише митці. І якщо проаналізувати, скільки отаких митців у нас було закопано в нашому мовленні, у нас ще їдіш отак був закопаний сильно, у нас була кумтеляпасе Марія Льон Пре, тобто якісь інші мови, якби підсипані в це все мовлення, і створювався суржик, в якому мінімум три, а насправді більше поняті. От лятюшо, от этот от харківський, як я, шибалета, да? Або, ну, от харків'яни знає, що таке лятюшо, я спеціально не буду говорити. У нас навіть тепер є кафе лятюшо. І якби спеціально розроблялися такі вирази, які би дозволяли розпізнати свій чужий. Мова – це, крім іншого, свій чужий. Зараз це дуже актуально, тому що, як кажуть мої друзі, військові, офіцери, провідники, а як я відрізню тебе від ворога, коли ти рота відкриваєш? Як? Наталя, є спосіб, називається акцент або виговір. Але аналіз виговору значно довший, ніж аналіз мови. От мова, да, це тригер туди або сюди. А от коли ти починаєш вникати, а з московським ли он, ілі з харківським, ілі з ленінградським, а може з кутаїським. Тут... І на війні рішення приймаються дуже швидко, за мілісекунди, тому зменшення часу на ухвалення рішень – це питання нашого виживання. Абсолютно. І для цього треба тренувати мову, тренувати мовлення, тренувати говорити, тренувати команди, тренувати українські описи зброї. Навіть ті, хто зараз не воюють, що буде? Війна дуже надовго, ви так готуйтеся. Ми тут реалісти дуже серйозні взагалі. І вчитися говорити про війну українською мовою. І не називати війну «это шо-то», «от это когда началось», а «от это когда-то воєнний стан, а не війна». Це ж теж мова, розумієте? Мова, коли ви щось кажете, воно ж у вас складаються зв'язки нейронні. А крім того, коли ви натренували якісь команди, якісь слова, і вони у вас однозначно пов'язані там «стріляти», наприклад, або «стій», ви миттєво, у вас от ці от нейронні зв'язки вистрілюють, і все, і ви знаєте, що вам робити. А уявіть собі, що тут хтось, блін, що воно каже? Стоять, біжать, блін, куди? Хто ти взагалі, чувак? От так у нас вийшло. І от этот художник от слова «худа», розумієте, тобто люди, ми, я була дитиною, підлітком, я цього не усвідомлювала, я усвідомила це, і мої друзі теж, набагато пізніше, що ми таким чином розробляли спільну мову, яка би нас відрізняла від, ну, не дисидентів, да? Ні кацапів, ні совків. Тоді йшлося про ні совків, хоча практично всі люди з цих компаній, вони патріоти України, хто дожив. Ну, практично всі там винятки, ну, одиниці реально. Причому, де б вони не жили, якщо вони іммігрували, не все одно патріоти України допомагають Україні. І про це треба розуміти. Це, ну, коли говорити про мову як систему безпеки, все міняється. А тут я хочу вам сказати, що знову-таки ми вам дуже дякуємо, що ви нас дивитеся. Пишіть коментарі, лайку, ні лайку. Кому подобається, лайкайте або пишіть нам якісь зауваження. Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте нас. Там є лінк в описі цієї програми на наш Patreon. Ми вам будемо дуже вдячні. І крім того, ми задумали для вас якісь подарунки для наших патронів. Це я і до Ігоря, і до інших звертаюся. Ну, в общем, на свята щось буде.
Ну що ж, треба вже, як то кажуть, казати це наше прикінцеве слово. І я тут знову думаю, Боже, Боже, від цих всяких травматичних подій я іноді забуваю навіть Шевченка. Правильно там написано? І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Учитесь, брати і сестри, думайте, читайте. Ну, Слава Україні! я теж півслови скажу. Люди, бережіть нашу мову. Це наша основа і наша безпека.